9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні вночі російські бойовики обстріляли український опорний пункт поблизу селища Золоте-1 на Луганщині. Поранено одного бійця. Загалом за добу ворог 7 разів атакував позиції армійців. З мінометів били по Кримському та Золотому 4. Випустили півсотні мін. Один військовий загинув. Двоє зазнали поранень. Вогнем у відповідь армійці знищили 3 найманців і поранили 6. Одразу 3 жінок збила маршрутка напередодні в Києві. Аварія сталася на пішохідному переході біля станції метро Дорогожичі. Постраждалих ушпитали. Це відео з камер спостереження. На кадрах помітно, що водій автобуса продовжує рух на червоне світло. Київський міський голова Віталій Кличко пообіцяв, що розслідування цієї ДТП відбудеться відкрито і у стислі терміни. І додав, що ініціює перевірку підприємства, якому належить маршрутне таксі. Сьогодні суд Російської Федерації має оголосити вирок українському політв'язню Павлові Грибу. Хлопцеві закидають схиляння до тероризму. Сторона обвинувачення просить для українця 6 років колонії. Напередодні Павло Гриб мав у суді прикінцеве слово. Бранець не визнав обвинувачень, а також побажав усім українським патріотам гідно пройти полон по правді і совісті. Нагадаю, Павло Гриб зник у серпні 2017-го. Згодом стало відомо, що його викрали співробітники російської ФСБ, коли він поїхав до Білорусі. У Харкові виступають проти створення полігона ртутних відходів. Єдине в Україні підприємство з утилізації люмінесцентних ламп, яке раніше працювало в Горлівці, планує встановити промислове обладнання не просто в межах міста, а між двома спальними районами. Докладніше розкаже Світлана Шекера. Еколог Сергій Шапаренко веде нас до звалища у промисловій зоні. Метанізол, содіум, от бочка. Це хімічне названня анальгіна. По міжнародній класифікації. Вон коробка з-під бронхолітіна. Це територія, де згідно з реєстрами розташоване підприємство, яке займається утилізацією хімічних речовин та ліків. Екологи показують, у чому насправді полягає ця утилізація. Вон таблетки, це от то, що вони не прикопали. Тут присипано землею, там вони валяються на поверхності і згорнуті всі туди. Вот это вот, вот. Остатки ртутних ламп здесь битые, которые ще не прибрали. А це шматки толю та шприци. Подекуди видно сліди згарищ. За попередніми підрахунками екологів, токсичне сміття, медичні відходи, уламки ртутних ламп тут прикопані на території більше 2 гектарів. Рештки цих шкідливих речовин, кажуть екологи, неминуче попадуть у ґрунтові води. Поруч річка Немишля. За 300 метрів – садове товариство та житлові мікрорайони. Ця ж компанія «Харків-Еко», дізналися активісти, має намір побудувати тут ще й установку з переробки люмінесцентних ламп та отримання ртуті. Дозвіл на розміщення виробництва найвищого ступеню небезпеки намагаються отримати без проходження законних процедур. Ми знаємо, що ще літом 2017 року департамент комунального господарства Харківського міського совету согласовал так называемое заявление о намерениях о планируемой деятельности предприятия ТОВ «Харьков-ЭК». Это не является законным согласованием от местного самоуправления. На громадські слухання, які влаштувала компанія, екологи прийшли з плакатами. Кажуть, переробляти ртуть у межах міста неприпустимо. В городе невозможно обеспечить санитарно-защитную зону шириной 1000 метров. Ну просто нету такой территории. Более того, это должна быть не просто выжженная, отчужденная земля. Это должна быть засаженная на 50% зелеными насаждениями шириной. Співзасновник підприємства «Харків-Еко», який до того займався утилізацією ртутних відходів в Горлівці, проблеми не бачить. Та й обсяги, каже, невеликі – до 15 тонн ртуті на рік. Наша установка дозволяє обеспечити 100% герметизацію технологічних газів з окружаючою середою. Тому виброси тут мінімальні. Якщо установка рассчитана на 1 250 000 ламп і отримання із вторичного багатого сырья до 5 тонн ртуті, вона більше 2,5 кілограм вибросити не може. Тут немає ніякої реальної угрози. Громадські слухання так і не відбулися. Активісти спіймали представника Мінприроди, який приїхав з уже готовим актом про те, що громада не з'явилася. Обурені харків'яни пообіцяли звернутися до суду, щоб не допустити створення у місті полігону ртутних відходів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». Прип'ять готують до початку туристичного сезону, адже щороку на екскурсію сюди приїздять десятки тисяч людей. Саме тому у місті вирішили влаштувати генеральне прибирання. У зоні відчуження побувала і Іванна Іліна.
пластик, поліетиленові пакети, скло та навіть одяг. Усе це в Чорнобильській зоні відчуження залишили туристи та сталкери за останній рік. Через великий потік людей контролювати кожного, розповідають екскурсоводи, неможливо. Тож перед початком туристичного сезону територію вирішили прибрати. Дуже багато пластикових бутилок залишають. Є також речі, там можна подивитися. Железные банки, бутылки. В квартирах можно найти еще множество там вещей, которые остались после жителей города здесь. Много газет. В некоторых почтовых ящиках еще остались газеты за 26 число после аварии. Записки людей, которые покидали квартиры. Акцию организовали члены Ассоциации чернобыльских туроператоров. Кажуть, лише за минулий рік тут побувало понад 50 тисяч відвідувачів. Прибирають радіоактивне сміття учасники лише в спецодязі. Роблять це задля власної ж безпеки. Я работаю здесь гидом, я, в принципе, знаю нормы безопасности. Плюс мы все в нужной защите для того, чтобы можно было работать с землей, можно было убирать мусор. Ну і тим більше, це частина маршруту, де ми робимо уборку, це якраз туристичний маршрут. Радіації не бояться ані туристи, ані тутешні працівники. Мовляв, сьогодні тут значно безпечніше, аніж 33 роки тому. Рівні радіації в порівнянні з тим, що я міряв влітку 86-го року на маршрутах розвідки, вони зменшились в 1000 разів. В цілому за день перебування в зоні туристи одержують таку дозу, як за годину польоту в сучасному авіалайнері. Таке ж саме гамма-промінення. Попри те, що прибирання на території в самому розпалі, відвідувачів це не зупиняє. Нині сюди приїздять і українці, і іноземці. Небезпеки для свого здоров'я не бояться. Насправді мені не страшно. На дозиметрі я бачу, що радіація є, але рівень невисокий. Мені хотілося побачити оце колесо на власні очі. Хоча насправді я не можу дочекатись, коли побачу саме реактор зблизька. Долучатись до акції відвідувачам зони відчуження заборонено, адже прибирати тут можуть лише ті, хто працює на цій території. Усе сміття учасники передадуть на утилізацію. Іванна Іліна, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер. Жертва шкуродерів скаліченого канюка – це хижий птах родини Яструбових – знайшли неподалік Бучі на Київщині. Травми вказують на те, що пернатий постраждав саме від рук людини. Про долю пораненого птаха – Магда Кривов'яз. Саме тут, просто на польовій дорозі, напередодні вночі на відомі викинули понівеченого птаха. Його знайшли місцеві мешканці, коли поверталися додому і одразу ж викликали зоорятівницю. Коли Ірина приїхала на місце і побачила закривавленого конюка, одразу зрозуміла – його рани – справа рук людини. Я думаю, що це свого роду наказання за те, що він міг охотитися на домашню живність, яка живе в близлежащих цих домах. Всі ці травми нанесені чоловіком. Жінка одразу ж передала конюка Марії, яка займається реабілітацією диких птахів. Усю ніч вона слідкувала за станом постраждалого. Це найважча птаха, яка в нас була за 4 роки. У птаха зламана лапка, два глибоких симетричних проколи під крильми та серйозна травма голови. Ось тут вони повністю, ти знаєш, вони повністю симетричні. І я не знаю, що це за конструкція була така, як воно так симетрично його прокололо. Чітко під крилом ось тут і ось тут. В дикій природі такої симетрії травми не було б. Вся голова ось в такому стані, тобто чи скубали пір'я, чи, можливо, якоюсь речовиною заливали, тому що воно схоже наче на опік. Як якийсь токсичний опік. Обидва ока повністю вибиті. Знайти тих, хто це зробив, майже неможливо. Хоча люди, які знайшли птаха, бачили автівку зловмисників, однак не запам'ятали ні її марки, ні кольору. Когда ехали, они увидели машину, удивились, потому что ну, здесь действительно очень редко ездят машины. И остановились, потому что увидели да, на дороге, как они сначала подумали, бревно. Об'їхати було невозможно. Таке знущання з птаха – злочин, за який передбачена кримінальна відповідальність, каже Ірина. І допомогти знайти винуватців можуть лише свідки. Якщо люди перестануть боятися говорити о подобних інцидентах, о подобних зверствах, які відбуваються за сусідньою дверью, за сусіднім забором, от тоді, благодаря таким таким вот даним, благодаря таким свідченням, і, можливо, знайти і наказати. А поки що птах з усіх сил бореться за життя. Та чи виживе, поки що невідомо. І якщо йому це вдасться, на птаха очікує тривала реабілітація. Та в дику природу повернутися він уже не зможе. Магда Кривя, Сергій Мясоєдов, новини, телеканал Інтер.
12 квітня або 22 травня. Брюссель схвалив відтермінування Брекзиту за двома можливими сценаріями. До 22 травня. За умови, що британський парламент до кінця березня проголосує за угоду, пропоновану Терезою Мей. Якщо ж законодавці знову не зможуть затвердити договір, ЄС скоротить термін лише до 12 квітня. Доти Лондон має надати інформацію про варіанти своїх подальших дій. За це одностайно проголосували керівники 27 країн Євросоюзу. Прем'єрка Великої Британії у відповідь заявила, що домагатиметься від парламентарів ухвалення м'якого Брекзиту. Нагадаю, покинути європейську родину Лондон мав уже наприкінці наступного тижня, та через незгоду між британським парламентом і урядом зробити цього не вдалося. Петиція проти Брекзиту набрала вже понад 2 мільйони голосів. І це лише за одну добу. Сайт британського парламенту двічі давав збій, бо система не могла впоратися із такою навалою відвідувачів. Причому перший мільйон голосів вдалося зібрати за перші 2 години голосування. Парламент розглядає петиції, під якими поставили понад 100 тисяч підписів. На річці Тигр поблизу іракського міста Мосул затонув туристичний паром. Загинули приблизно 100 людей. Загалом на облавку було зо 200 пасажирів. Більшість із них – жінки і діти, які не вміли плавати. Трагедія сталася під час святкування курдського Нового року. Її причиною називають перевищення дозволеної кількості пасажирів на борту у кілька разів. Потужний вибух на хімічному заводі в Китаї. Загинули щонайменше 47 людей, більше як 640 поранені. Усі вони наразі у шпиталені. На місці детонування спалахнула пожежа. До ранку її вдалося загасити. Що стало причиною вибуху, з'ясовують надзвичайники. Заводи з виробництва добрив працює у містечку Янчен від 2007 року. Раніше його неодноразово штрафували за згубний вплив на довкілля. Врятуйте нашу науку. Із такими гаслами тисячі людей вийшли на демонстрацію в Будапешті. Під стінами Угорської академії наук виступали проти намірів влади щодо масштабних змін у цій інституції. Учені вважають, що реформування становить загрозу для академічної незалежності. Йдеться, зокрема, про наміри уряду розмежувати науково-дослідницьку та освітню діяльність академії. Це, на думку протестувальників, значно посилить державний контроль над нею. Дональд Трамп хоче визнати суверенітет Ізраїлю над Голанськими висотами. Про це він написав на своїй сторінці у Твіттері. Таку пропозицію привітав ізраїльський прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньяху. Натомість у Євросоюзі відреагували негативно. За словами речниці дипслужби ЄС Майі Косьянчич, це суперечить нормам міжнародного права. Голанські висоти – це спірні землі. До 1967-го вони були у складі Сирії, допоки армія Ізраїлю не захопила більшу частину цієї території під час шестиденної війни. Тепер сирійські та ізраїльські сили розділяє демілітаризована лінія. Фейсбук тримав паролі мільйонів користувачів відкритими, тож до них мали доступ тисячі працівників компанії. Окрім паролів від Фейсбук-сторінок, зберігали, зокрема, паролі від Інстаграм-аккаунтів, адже вони зазвичай прив'язані один до одного. Цей факт визнало керівництво соціальної мережі. Запевнили, що збій виявили лише в січні. Під час звичайної перевірки безпеки з'ясували, що замість замаскованих і нечитабельних знаків працівники бачили справжній набір літер і цифр. У Фейсбуці переконують, що проблему вже усунули. У США відбувся конкурс на найпопулярнішого собаку 2018 року. Ним 28-й рік поспіль став лабрадор-ретривер. Нагороду вручав американський клуб собаківництва. Окрім лабрадора, головними улюбленцями публіки традиційно стали німецька вівчарка та золотистий ретривер. Перша десятка торішніх переможців залишилася незмінною. Мер французького міста Гавр Люк Лемоньє пішов у відставку через скандали з його фото. Пікантні знімки оголеного 50-річного міського голови поштою отримали співробітники муніципалітету та прем'єр-міністр Едуард Філіп. Їх надіслала жінка, яка відмовляється називати своє ім'я. В ефірі місцевого радіо вона заявила, мер буцімто сам дав їй ці фривольні знімки. Так намагався спокусити її. Лемоньє це категорично заперечує. Крамниця з подолання модних криз. Із 60-х років минулого століття нью-йоркський магазин допомагає покупцям знайти саме той гудзик, якого їм не вистачає. Як і які зірки навідувалися сюди у пошуку прикраси для костюмів та скільки коштують вікторіанські гудзики, знає Оксана Гашева.
Перша леді Ненсі Рейган, креативний директор Шанель Карл Лагерфельд і навіть жабаня Керміт. Ось далеко не повний список клієнтів манхеттенського магазинчика Tender Button. Його головна зала під стелю забита гудзиками всіх форм і розмірів. Власниця закладу каже, це не просто крамниця, це своєрідний історичний архів. Кожен гудзик має власний шарм, якість, естетику, матеріал та вік. Ми записуємо все це на коробках. Тож, коли прийдеш сюди, щоб підібрати гудзика до сорочки, зможеш дізнатися всю його історію та місце виготовлення. Ця крамниця не раз рятувала американських знаменитостей. Сюди зазирав найвидатніший кутюр'є 20-го століття Джеймс Галанос. У пошуку потрібного гудзика для дружини американського президента Рональда Рейгана навідувався до магазину і професор Гарвардського університету Генрі Луїс Гейтс, якого Барак Обама запрошував до Білого дому на келих пива. І навіть костюмери лялькового шоу «Вулиця Сезам» підбирали тут гудзики до костюмів своїх персонажів. Навідуються сюди й пересічні містяни. Одна жінка купила в Римі сукню, але в літаку загубила від неї гудзика. І в нас знайшовся точно такий самий. Тієї миті ми запишалися своєю крамницею. Тут є і сучасні варіанти, і ексклюзивні або старовинні, датовані аж 17 століттям. За $225 у цій крамниці можна купити гудзики зі скла та металу 1890 року виготовлення. Колекціонери називають їх вікторіанськими перлинами. Є також гудзики золова, міді та латуні, на яких вигравіюваний напис «Слава президенту». Тові Джорджу Вашингтону. Вони присвячені інавгурації американського лідера. Це просто дивовижні гудзики. Деякі з них античні. Це майже музей, оскільки тут є речі, яких я навіть не можу дозволити собі купити. Коли я була студенткою, мала невеликі статки, то просто приходила сюди, щоб помилуватися цією красою. Минуло багато років, проте ці гудзики досі такі ж незрівнянні. Скільки загалом гудзиків у магазині, злічити не змогли. Знають одне, їх тут точно не одна тисяча. Оксана Гашева, новини телеканал Інтер. Національна збірна України з футболу сьогодні розпочинає боротьбу за путівку до Євро-2020. У Лісабоні команда Андрія Шевченка зіграє проти чинного володаря трофея збірної Португалії, у складі якої гратиме її зірковий Кріштіану Роналду. Натомість українська збірна посилилася нападником Жуніором Мораєшем. Днями бразильський футболіст отримав громадянство України. Окрім португальців, суперниками нашої збірної є команди Сербії, Люксембургу та Литви. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.